Повномасштабна війна майже витиснула з інформаційного поля України ковід. Навіть на тлі зростання захворюваності головною медичною новиною на тепер є не це, а продаж антибіотиків за рецептом і з 1 серпня. Тож насамперед про це та про інші теми зараз поговоримо з Віктором Ляшком, міністром охорони здоров'я України. Доброго дня, пане Вікторе. Вітаю, бажаю міцного здоров'я. Отже, 1 серпня, продаж антибіотиків лише за рецептом. Ну, взагалі, у більшості, як ми знаємо, країн Західної Європи та США купити антибіотики можна лише після консультації з лікарем, якщо той пропише. Як в Україні працюватиме оця система? Як працюватиме електронний рецепт, я маю на увазі? Дякую за запитання. Я хотів би наголосити, що антибіотики в Україні є рецептурними. Тобто відпуск без рецепта, який сьогодні не допускається. В той же час ми розуміємо, що в нас склалось в сфері, і в аптечних закладах люди могли звернутися і отримати антибіотик, купити антибіотик. Сьогодні ми говоримо про те, що ми бачимо стійке зростання кількості випадків інфекційних хвороб, внутрішньолікарняного інфікування, яке не піддається лікуванню антибіотиками. І це призводить до довготривалішого лікування і часто з негативними наслідками. Тому сьогодні ми, як і всі європейські держави, маємо такий неформальний меморандум для того, щоб подолати і або стримувати розвиток стійкості до протимікробних препаратів. І один із них – це правильний і належний відпуск рецептурних препаратів. Антибіотики є рецептурними, і ми сказали, що з 1 серпня – там, де це можливо сьогодні, де є технічна можливість, де працюють аптеки і лікарні з електронною системою охорони здоров'я, і на територіях, де не ведуться активні бойові дії, або на територіях, які не перебувають під тимчасовою окупацією Російської Федерації, запроваджується електронний відпуск антибіотиків. Нічого нового тут немає, оскільки в країні вже працює програма «Доступні ліки», яка також понад 410 препаратів вже відпускає по електронному рецепту. Так буде відбуватися і з антибіотиком. Людина в разі необхідності звертається до свого сімейного лікаря. Якщо сімейний лікар десь далеко, звертається до будь-якого лікаря, і лікар після консультації виписує електронний рецепт, який можна піти в аптеку, погасити і отримати антибіотик для лікування в разі, якщо це потрібно. У разі, якщо в лікаря немає доступу до електронної системи охорони здоров'я, на перехідному етапі він може виписує ще і інформаційний документ, з яким людина звертається в аптеку, і працівник аптеки при відпуску цього антибіотика ставить штампик «погашено, відпущено». А в разі, якщо відпускає частину курсу, написано «погашено, відпущено частково» і прописує кількість доз, які були відпущені при першому зверненні, для того, щоб при наступному зверненні закрити цей рецепт. Ми вважаємо, що це упорядкує, перше, споживання антибіотиків, друге, значно стримує кількість випадків інфекційних хвороб, які нечутливі до антибіотиків. Таким чином будемо впливати на таку глобальну проблему, як розвиток антибіотикорезистентності. Окреме питання – це, знову ж таки, і систематизуємо призначення лікарями антибіотиків, оскільки в нас при зростанні гострих респіраторних вірусних інфекцій значно зростає кількість застосування антибіотиків. І ми розуміємо, що є необґрунтоване призначення антибіотиків. Електронні рецепти дозволять нам чітко бачити, який конкретно лікар виписує антибіотики. В разі, якщо певного прізвища лікар з певним прізвищем вибивається з загальної статистики, з ним розпочинаємо працювати по питаннях, чому, розглядаємо, чому в нього було виписано антибіотики, чи були обґрунтовані ці призначення. Це, знову ж таки, дозволить нам і запустити нове післядипломний розвиток лікарів. І окреме питання, чи це антибіотики в стаціонарах. Сьогодні, коли ми говоримо, що людина госпіталізується до лікарні і їй призначаються антибіотики, то по факту вони повинні закриватися через програму медичних гарантій Національної служби здоров'я України. І в разі, якщо буде зростати кількість антибіотиків, які виписуються через стаціонари, це також питання розглянути.
розглянути, чому так відбувається, чому не вистачає антибіотиків в стаціонарах. І це ще один такий вплив для того, щоб подивитись, як працює програма медичних гарантій не на словах, а на справі, на конкретному електронному інструменті. І також зменшити кількість платежів, які потенційно людина може платити в лікарні поза межою програми медичних гарантій. Пане Вікторе, чи правильно я розумію, що ті люди, котрі залишаються зараз на територіях, де ведуться бойові дії, на тимчасово окупованих територіях, там варіантів немає, там лише тільки евакуюватися, виїжджати на вільні території, підконтрольні, і лише там працює система, правильно? Ні, дивіться, там я як озвучив, сьогодні законодавче поле, яке ми зробили, під це дозволяє відпускати антибіотики на територіях, де ведуться бойові дії, де Росія намагається встановити окупаційний режим, по старих процедурах, які діють на цей час. Тому жодних проблем в обмеженні доступу до лікаря або до аптеки, або до самого лікарського засобу не повинно бути. Повинна бути тільки систематизація. От зараз я знаходжусь безпосередньо в одній з аптек в регіоні. Ми також запитуємо стан готовності. Жодних проблем в аптеці, яка працює з програмою «Доступні ліки» по електронному відпуску антибіотиків, не існує. Вони готові до 1 серпня і будуть працювати на вирішення глобальної проблеми. Чи немає у вас інформації, якщо ви знаходитеся в аптеці, чи немає там ажіотажу в аптеках перед 1 серпня? От зараз в конкретній аптеці немає ажіотажу, але в цілому у мене є аналітика щотижнева по кількості продажів того чи іншої групи товарів в аптечному сегменті. І після того, як Міністерством охорони здоров'я було озвучено про перехід на електронний рецепт, у нас дійсно зросла кількість продаж препаратів антибіотиків у аптечному сегменті, але вона була не критичною порівняно з тими продажами, які в нас були до початку війни, і вони були пов'язані саме з сезоном гострих респіраторних вірусних інфекцій. І, як ми пам'ятаємо, то в січні ще у нас був і коронавірусна хвороба значно в більших кількостях, ніж це реєструється на сьогодні. Тому ми прогнозовано бачимо зростання кількості, люди купляють антибіотики про запас, що я не рекомендував би робити. І не рекомендував би ніколи використовувати антибіотики за принципом «а сусідці помогло», чи «ми дитину лікували, допомогло». Оскільки для кожної інфекційної хвороби, для кожного супутника є свій антибіотик, і виключно лікар повинен призначати антибіотик. Жодного самолікування не може бути. Бо неправильне призначення антибіотики, недотримання курсу його лікування – призведе до того, що коли буде потрібен вам застосувати антибіотик, він не буде діяти. Це призведе до жахливих наслідків. І повірте, всі, хто сьогодні працюють в хірургії, травматології, в пульмонології, прекрасно це розуміють. І всі лікарі підтримують це питання. Тому треба зготуватись, навіть якщо будуть перші тимчасові незручності при впровадженні цього, треба їх буде про них прокомунікувати, їх треба почути і реально на це відреагувати на всіх рівнях. Ми, як МОЗ, готові на управлінських рішеннях, колеги на місцях повинні маршрутами пацієнтів все чітко відрегулювати, щоб працювало все як швейцарський годинник. Пане міністре, я вам дуже дякую за розмову і, звісно, за вашу роботу. Стосовно комунікації, я як журналіст точно жодного сумніву не маю. Я пам'ятаю вашу чудову комунікацію ще на посаді головного санітарного лікаря країни, і тим паче на посаді міністра. Жодних проблем з інформацією немає. Дякую вам. І от якраз один із таких актів комунікації з суспільством щойно був. Це Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України. У нас на зв'язку. Дякую вам. До побачення.